Олександр Олесь. Коли б ми плакати могли. Коли б ми плакати могли, які б річки з очей незрячих, які б річки із сліз гарячих по Україні потекли. Коли б ми плакати могли. Коли б ми вірити могли, які б ми витерпіли муки, яку б вагу взяли на руки, які б хрести ми понесли. Коли б ми вірити могли. Коли б ми гніватись могли, які б пожежі засвітили, які б кайдани ми розбили, якого б ката розп'яли, коли б ми гніватись могли. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.